Доброго дня, шановні телеглядачі. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. Сьогодні в день на проспекті Центральному у Миколаєві зіткнулись 5 автомобілів: Toyota Corolla, Mitsubishi, Volkswagen, Ford, Fiesta та Skoda Octavia. Мікроавтобус Mitsubishi був припаркований на узбіччі біля готелю Нікотель. Решта автомобілів їхали по проспекту з боку вулиці 3-ї Слобідської в напрямку Садової. Як розповіли учасники аварії, дівчина на «Фольксвагені» збиралась повернути на проспекті направо в провулок біля готелю. За нею припаркувався «Форд» і «Шкода». У цей момент, за словами очевидців, водій «Тойоти» на великій швидкості врізався в пригальмований автомобіль, зачепивши «Шкоду» та, в свою чергу, вдарила «Форд». «Тойота» зачепила «Фольксваген», його від удару розвернула на 180 градусів. Сама «Тойота» також розвернулась і врізалась в припаркований «Міцубісі». В результаті ДТП постраждала дівчина. На водій «Фольксвагена», їй надали допомогу на місці. Всі 5 автомобілів отримали механічні пошкодження. Автомобілі, що зіткнулись, зайняли всі 3 смуги по проспекту, тому транспорт об'їжджав аварію по тротуару між машинами, але рухається повільно. Приїхавши поліцейські, перекрили рух проспектом Центральним, направляючи транспорт по вулиці Чкалова. На проспекті утворився затор. Сьогодні у Миколаєві кожен житель міста може пройти безкоштовний тест на ВІЛ, гепатити та інші вірусні захворювання. Благодійний фонд «ЮНОН» в рамках боротьби зі смертельними хворобами проводить цю акцію. Це ком'юніті-центр. Це ком'юніті-центр, де щоденно надаються послуги людям, у яких є ризикована поведінка. Вони можуть прийти сюди, протестуватися. Їм допоможуть протестуватися, покажуть, як це зробити. Нададуть необхідні консультації, перенаправлять у разі необхідності. Нададуть презервативи, шприци, спиртові серветки, те, що їм необхідно. У нас, Леночка, є програма лечення гепатита. Це програма «Врачі без границ». Бесплатне лечення гепатита С. Люди, які мають свій статус. Тому, якщо вам буде цікаво, ми з вами можемо первичним тестом протестуватися, потім ми з вами побесідуємо. Про відкриття міської ялинки та святкові заходи у Миколаєві під час брифінгу в міській раді розповів начальник управління культури Миколаївської міської ради Юрій Любаров. На площі Соборній триває підготовка до новорічних свят. Головну ялинку Миколаєва, як і в інших містах України, відкриють 19 грудня. О 18-й годині розпочнеться музикальний концерт «Навколосвітня подорож під Новий рік». Участь у цьому мюзиклі приймуть участь кращі миколаївські артисти, виконавці та колективи. І потім цей мюзикл таке перейде у вечірню концертну програму за участю гуртів «Bad Sisters», фаєр-шоу, гурту «Радіо Старс» та Олександри Козакової. Тобто буде таке вечірнє велике свято. Святкові заходи для дітей біля Каштанового скверу розпочнуться 23 грудня. Там відкриють ретро-ялинку. Свято почнеться, як вже і минулому, і позаминулому роках, почнеться у дитячому містечку Касках, де з'явиться Святий Миколай, і потім з усіма учасниками карнавальної ходи він перейде до Каштанового скверу, де почнеться програма «Дивовижні пригоди козака Морозенка». Така дитяча програма. Це розпочнеться о 12:00 у дитячому містечку Казка. У новорічну ніч на миколаївців чекає концерт за участі виконавців та колективів міста. 7 січня – концерт духової музики «Молоді Різдва. Просто неба». Крім того, в період зимових канікул програма для дітей у Каштановому сквері проходитиме щодня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся турнір з шахів та шашок, в якому взяли участь люди з інвалідністю. Хто ще долучився, з якої країни та як визначали кращих – дивіться далі. Цей турнір щорічний. Учасники приїхали з різних міст та сіл Миколаївщини. Десь будуть грати шашки і в шахмати. Жінки окремо, чоловіки окремо. Тут будуть грати в шашки та шахи. Жінки окремо, чоловіки окремо. Значить, на даний час записалося близько 60 учасників шахів та 25 по шашкам. Є гості з-за кордону. Неїє Абдоулія прибув по справах до Миколаєва з Гамбії і зіграє свою першу партію в шашки. Я знав тільки шахи, а в шашки я ніколи не грав. Я не знаю цієї гри. Я до Миколаєва, коли приїхав, я вперше побачив гру в шашки. Ну, трішки хвилююсь, але побачимо, як воно буде, переможу чи програю. Подивлюся.
В шашках кожен учасник зіграє по 7 партій. В шахах обмежений час на гру – не більше 15 хвилин. Рівень майстерності гравців – різниця. Тут є люди, які приділили цим іграм роки життя. Я ще з дитинства був шанувальником шахів. Потім грали в шахи. Ну, вважаю, що мені дуже подобається ця гра. Я не вважаю шахи складними. Але якщо сильний суперник, тоді, звісно ж, боротьба цікава. Мені дуже подобаються сильні супротивники, з ними грати цікаво. Майже у всіх учасників турніру – вади слуху. Привід зібратися, жартують люди. Кожен рік я приймаю участь на цих змаганнях. Я дуже люблю грати в шашки і з удовольствием приймаю участь. Цей турнір організовують та присвячують Всесвітньому дню людей з інвалідністю. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.